Стихійна торгівля у середмісті Івано-Франківська. На незручності скаржаться і чиновники, і місцеві депутати. Сир, вино, риба, сувеніри. Фестивалі закінчилися, а окремі підприємці і надалі щонеділі навідуються на площу ринок зі своїм крамом. В неділю площа ринок, вулиця Вітовського, так вона називається, вона динамічно наповнюється стихійними торгівцями, сувенірами і різною продукцією. Захаращеність середмістя несанкціонованою виносною торгівлею спонукала депутатів звернутися до Івано-Франківської мерії із відповідним запитом. Вони вимагають навести лад у центральній частині, адже у святкові дні тут відпочивають батьки з дітьми, відбуваються екскурсії для гостей міста. А от різнобарні торгівельні ядки псують загальний вигляд історико-архітектурної частини міста. Я не говорю про сувеніри. Ну, сувеніри ще можна якось це зрозуміти, хоча зовнішній їх вигляд абсолютно категорично не відповідає рівню нашого міста, але то, що там відбувається з точки зору якби санітарної і епідеміологічної загрози, це є, на мій погляд, дуже серйозна проблема. У боротьбі із недобросовісними торговцями необхідна співпраця із міліцією, вважають у мерії. Адже рейди чиновників галузевих управлінь наразі не приносять очікуваного результату. По тому Вуйкові, який там торгує вином і сиром на площі ринок, там знову рибою торгують, приїжджають в багажник, да. Знову так от. Тому тут я вас повністю підтримую. Сьогодні ще буду мати розмову з начальником міліції, відповідно управління торгівлі, муніципальна інспекція з благоустрою. Паралельно в Івано-Франківську перевірять і законність встановлення надувних дитячих комплексів, і прокат веломобілів на Вічевому майдані. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.